Добрий ранок, шановні друзі! Радію, що ми можемо збиратися разом для роздумів над Божим Словом. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана, 7 розділ, 30 вірш. Написано: «Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час». Ісус ходив по Галілеї, бо по Іудеї не хотів ходити, бо юдеї шукали вбити його. Коли почалося свято поставлення кущів, і до Єрусалима з усього Ізраїлю прийшли для поклоніння люди, брати, які не вірили в Ісуса, сказали йому: «Вийди звідси і піди до юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Ісус не пішов туди за порадою братів, а пішов попри погрози за керівництвом Духа Святого, вибравши правильний час в останній день свята, і проголосив: «Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води, з нутра його потечуть». Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Ця подія нагадує нам про важливість слідувати Божому часу та Його волі. Навіть коли людські поради можуть здаватися доцільними, нехай ми завжди шукаємо води живої від Ісуса і довіряємо Його керівництву, знаючи, що Він забезпечить нас у правильний час. Нехай благодать Господа буде з вами, і ваша віра зміцнюється через Його Слово і обітниці. Благословення Божого вам на кожний день. Амінь.